Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про фотовиставку, яка нещодавно відкрилася у Кривому Розі під назвою «Маріуполь. Боротьба за незалежність». Більш детально про цю виставку, про її ідею та головний меседж ми поговоримо з нашою гостею, координаторкою культурних проєктів центру «Я. Маріуполь. Кривий Ріг» Олександрою Праніцькою. Рада вітати вас. Вітаю. От, я думаю, що ми і почнемо з цього запитання. От який основний меседж цієї фотовиставки? Ця виставка була презентована 24 серпня у трьох містах нашої країни. Це був Київ, Львів і Дніпро. Основний меседж – це показати, як саме наш рідний Маріуполь саме боровся за незалежність у роки з 2014 по 22 рік, коли йшла війна на Донецькій області і під час повномасштабного вторгнення. Тобто ми хотіли показати, наскільки ми були сильні, незламні саме у ці роки. Тому вирішили відкрити таку спільну виставку спільно з Департаментом культури Маріупольської міської ради, Центром підтримки переселенців «Я. Маріуполь» по різних містах. Було ініційовано та відкрито фотовиставку, таку сучасну, красиву, по містам. Далі вона почала мандрувати по країні, по містах, де є саме центри підтримки переселенців. Для того, щоб нагадати маріупольцям, яке було місто, а для місцевих показати, як саме ми боролися, як саме ми, які ми були сильні, які ми були незалежні, як ми святкували, як ми пишалися. Ми були сильні, незламні, як ми були, які ми були до повномасштабного вторгнення, яке було місто і які ми були спільні, згуртовані разом. Тобто звідси і назва, так, що Маріуполь – боротьба за незалежність. Так. Які ключові моменти чи історії відображені на цих фотокартинах і які були представлені на цій виставці? На фотокартинах ми можемо побачити дітей, дорослих під час святкування Дня Незалежності в період руках. Ми можемо побачити парад до Дня звільнення Маріуполя, це було у 2014 році, від російських військ, які вторглися. Це був парад військових, урочистий захід, дуже красивий. Також можна побачити святкування Дня міста. До речі, ця виставка в нас також відкрилась напередодні Дня міста, який відбудеться вже наступного тижня. Готуємо багато цікавих заходів, також запрошуємо. І тому це такі події важливі, і ти коли бачиш взагалі ці фотографії, ти згадуєш, як ти сама сходила на ці урочисті заходи, як ти відвідувала їх зі своєю родиною, зі своїми подругами, однолітками. І ти так поринувся. Наприклад, я дуже розчулила мене, а особисто, коли ти проводиш цей захід, ти розповідаєш про ці події, дуже так важко. Тобто я зрозумів, що фото були представлені тільки в якихось трагічних ситуацій історії, але про те, як взагалі жив Маріуполь всі роки. Взагалі там більше святкових моментів. Можна побачити там патріотизм, дуже насичені наші дівчата у віночках, у вишиванках. Ну, дуже багато це більш святкування. Наприклад, дитина була в нас якраз таки на відкритті виставки, вона говорить, я була на цьому парі. Раді, я дуже сумую за рідним Маріуполем, я знаю, як проходив цей захід, я все пам'ятаю. І так розчулилась дитина, що ходила, показувала, ось, а я там була, я знаю, де це, я люблю це місто. І, ну, вона народилась там, вона виїхала разом з родиною, тому, ну, її розчулило це. Тобто це було для маріупольців ця виставка була створена для того, щоб вони згадали, так, як яскраво виглядало їхнє місто. Щоб вони поринулись і згадали, що в нас були не тільки трагічні моменти, на жаль, після 22-го року, але в нас були щасливі моменти, коли ми були всі разом, коли місто було єдиним цілим, коли ми всі були одною великою маріупольською родиною. І тому маріупольці, які прийшли, в них були такі емоції, ну, дуже такі розчулися. Вони так ходили мені, показували, ось, а там драмтеатр, ось, а там Площа Свободи, ось, а ми знаємо цих птахів на Площі Свободи, що вони означають. Ну, тому було тяжко. А місцеві, які приходили, вони
дивувались, як яскраво ми святкували, як це було красиво, патріотично. Ну і також ж долучились захисники, там бачили саме маріупольські картини, і вони дивилися, говорили, а ми там були, а ми хочемо там ще побувати, а ми там були до ротації, наприклад, до Маріуполя, а ми бачили ці місця, коли було повномасштабне вторгнення, коли захищали і бачили ці місця, ну, вже в етапі зруйнування. Ну, зараз навіть з тим трепетом, як ви розповідаєте про цю виставку, про ці фотокартини, про ці місцеве святкування, навіть для мене, яка людина, яка не з Маріуполю, так, і яка за все своє життя ні разу не була, але в мене навіть зараз пішли такі мурахи по шкірі. Ну, бо вони мені рідні, і, на жаль, ми не можемо поїхати до рідного міста, і хочеться дуже. І, наприклад, коли це напередодні Дня міста, коли ти пам'ятаєш, як святкувало місто, це феєрично, і ти так хочеш додому, і ти знаєш, що там наступного тижня ми згуртуємось всією своєю маріупольською родиною в одному місці, згадаємо, як ми святкували, відсвяткуємо разом. І все це було так напередодні, і тому воно дуже так захопило і дуже в думках це посіло. А як обиралися фотографії для цієї виставки? Фотографії ж були більш доречні стосовно там незалежності, стосовно боротьби. І ми хотіли не більш показати не погані моменти, а й радісні. І обирались фотографи маріупольські, один з них Сосновський Євген. Також ми бачили ці картини, ми привозили до міста Кривий Ріг за співпраці з Криворізькою міською радою, з Маріупольською міською радою. Ми привозили, відкривали фотовиставки, і там також можна було побачити його картини, також багато інших наших маріупольських фотографів. Тому і саме маріупольські фотографії були показані, тобто роботи, і багато хто впізнавав навіть фотографів. Ну, тому це такий, знаєте, колаж спільний наш був створений. Це 15 картин, 15 – це саме опис, там можна побачити місто. Тому така виставка для нас, ну, для маріупольців важка. Для, наприклад, місцевих це приклад показати, яке саме було місто Марії до повномасштабного вторгнення, як саме воно жило, яким життям воно жило, які там були діти, дорослі, який в нас там стиль, я не знаю. Тому, коли приходили місцеві, вони так дивились, розвели. І наші маріупольці навіть прийшла, наша маріупольчанка привела з собою місцевих і показувала. А ось це ми, ось тут я жила, ось так ми святкували. І вони, ну, дивились, вони розчулились також, ну, тобто я бачила це. Маріупольці підходили, говорили, як радісно, що ви привезли цю виставку, ми хоч побачили дім. Вони ж бачать банери, які постійно в нас в центрі, а так вони ще й згадали приємні для них моменти. Тому така виставка для нас важлива, і ми нагадуємо, ми продовжуємо пам'ятати наше місто. Скільки ще буде тривати ця виставка? Вона вже, на жаль, сьогоднішнім днем зачинена, бо вона вже їде до Кропивницького. Буде там відкриватися вже у п'ятницю чи у суботу, вже буде офіційне відкриття. Вона повинна швидесенько помандрувати Дніпропетровською областю, бо зовсім скоро будуть ще цікавіші виставки. Тому ми плануємо відкрити тематичну виставку до Дня міста Марії. Діти наші та дорослі створюють малюнки або аплікації, або скульптури. Місто Марії – саме визначних скульптур, там, архітектурних споруд, чи просто малюють місто, яке воно було. Тому ми готуємо цю виставку і будемо запрошувати також на відкриття. Творче життя центру Маріуполь, воно от бурхливе таке, так? Постійно? Так, воно постійне. Різноманітні проєкти, виставки, концерти. Це не тільки творчість, це й допомога, це й освітні проєкти. Це взагалі все, що ми можемо зробити для маріупольської громади. Це для них, це адаптація, це продовження підтримки, незважаючи на те, що ми знаходимося тут вже розпочався третій рік, ми продовжуємо підтримувати. Ну і взагалі ми підтримуємо не тільки маріупольців, ми підтримуємо і Збройні Сили України, які ось, наприклад, були захисники з Маріуполя, які з міста Кривий Ріг, які вийшли з полону або були повернуті. Родини, наприклад, мати загиблого була. Вони звернулись до нас з співпрацею спільною. Ми
завжди раді допомагати. Маріупольська міська рада завжди підтримує захисників, завжди допомагає. Ми плетемо сітки постійно, ми проводимо благодійні збіри, збираємо кошти на ЗСУ, на автівки ми передаємо, ми виготовляємо окопні свічки. І така ініціатива відбувається не тільки в місті Кривий Ріг. Ми підтримуємо, ми захисників продовжуємо там, підтримуємо послугами різноманітними, як юридичні, психологічні. Все те ж саме ми надаємо нашим маріупольцям. І на виставці, наприклад, ми передали захисникам, які захищали наше рідне місто, ми передали маскувальні сітки. Ми сподіваємось, вони їм знадобляться, і це на користь піде саме нашим Збройним силам. Ми їм вдячні за тихий та мирний день, кожний день. Кожен день ми працюємо, ми допомагаємо, завдяки їм ми продовжуємо допомагати. А маріупольці тільки радіють, вони тільки приходять, вони долучаються, плетуть сітки, вони вже питали, коли ми збираємо там окопні свічки, ми готові, ми будемо приходити робити, бо ми розуміємо, що наближається зима, хлопцям потрібна допомога. Ми збирали до Міжнародного дня благодійності, ми збирали кошик для ЗСУ. Ми назбирали такі потужні пакунки, передали нашим захисникам, саме також захисникам Маріуполя. Ми сподіваємось, все це знадобиться, тому долучайтесь до наших акцій, ми завжди вдячні. До плетіння маскувальних сіток, бо ви ж розумієте, рук не буває багато, не буває мало. Так, бо це постійна робота, постійні замовлення від хлопців. Тому Маріупольська міська рада разом з мером Вадимом Бойченко та при співпраці з Криворізькою міською радою, ми завжди вдячні допомозі також місцевої влади, громадським організаціям. Хто буде небайдуже, завжди будемо раді та бачити усіх. Ну і, звичайно, допомагаємо, саме головне, це маріупольцям, які знаходяться у місті Кривий Ріг, підтримуємо дітей, соціалізуємо, зараз навчаємо потужно, з 5 по 11 клас освітні заняття для діточок, для малечі дошкільного віку, це міні-садочок в центрі працює, також там академія майбутніх першокласників, для дорослих також різноманітні творчі заходи, культурні заходи. У нас усі охоплені і вони усі згуртовані заради одної мети – перемоги, скорішого повернення додому, тому ми така одна велика маріупольська родина. Мені здається, що от саме центр «Я Маріуполь» так от повинен бути як приклад для згуртованості та роботи. А тому я хочу щиро подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і подякувати вам за вашу підтримку, вашу допомогу як своїм маріупольцям, так і нашим Збройним силам України. Щиро дякую. Дякую. А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про фотовиставку «Маріуполь. Боротьба за незалежність». У гостях у нас була координаторка культурних проєктів центру «Я Маріуполь. Кривий Ріг» Олександра Браніцька. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.